Згідно з українським законодавством, особа набуває повної цивільної дієздатності з досягненням 18-річного віку. Та юнацький максималізм завжди підганяє вперед. Молодь хоче самостійно заробляти і мати власні кошти для того, щоб ними розпоряджатися. Сьогодні ми з вами поговоримо про трудові права неповнолітніх осіб в контексті трудового законодавства. Українське законодавство встановлює спеціальні умови праці для неповнолітніх осіб. Оскільки Україна є членом міжнародного співтовариства і приєдналася до низки нормативно-правових актів в сфері трудового законодавства, тим самим Україна взяла на себе зобов'язання виконувати такі положення. Згідно з українським законодавством, неповнолітні особи, які не досягли 18 років, мають цілий ряд гарантій трудового захисту. Говорячи про дітей у контексті трудових правовідносин, слід пам'ятати два головних нормативно-правових актів. Це Конституція України, зокрема стаття 43 та стаття 52 Конституції України, які гарантують право осіб на працю, а також забороняють експлуатацію дитячої праці. І другим документом, який деталізує норми трудового законодавства, є Кодекс законів про працю. Загалом у трудових відносинах неповнолітні громадяни при рівнюються до повнолітніх. Тому вони так само зобов'язані чесно та сумлінно працювати, виконувати розпорядження та вимоги роботодавця і додержуватися трудової дисципліни. Водночас в сфері охорони праці, в питаннях визначення робочого часу, часу відпочинку та деяких інших умов праці неповнолітні користуються рядом пільг. Це пояснюється необхідністю врахування фізіологічних особливостей неповнолітніх, а також гарантуванням неповнолітніх таких прав, як право на працю, право на відпочинок, право на охорону здоров'я. Отже, чи мають неповнолітні право на працю? За загальним правилом, працювати можуть особи, які досягли 16 років. Особи у віці від 14 до 16 років так само мають право на працю, але за згодою одного з батьків або особи, яка їх замінює. Для підготовки молоді до продуктивної праці допускається прийняття на роботу учнів загальноосвітніх шкіл, професійно-технічних та спеціальних навчальних закладів для виконання легкої роботи, що не завдає шкоди здоров'ю та у вільний від навчання час. Знов-таки наголошую на тому, що такі особи можуть працювати лише за згодою батьків або їхніх законних представників, тих осіб, які замінюють батьків. Законодавством встановлено цілий ряд пільг для неповнолітніх осіб. На кожному підприємстві, установі чи організації, де працюють неповнолітні, ведеться спеціальний облік таких неповнолітніх осіб із зазначенням їхньої дати народження. Особи, яким не виповнилося 18 років, при працевлаштуванні зобов'язані пройти обов'язковий медичний огляд. І надалі, до досягнення 21-річного віку, щороку проходить такий медичний огляд. При укладенні трудового договору з неповнолітньою особою є обов'язковим дотримання письмової форми. При прийнятті на роботу неповнолітньої особи випробувальний термін для такої не встановлюється. Крім того, неповнолітніх працівників не мають права залучати до робіт у нічний час, у святкові та вихідні дні, до виконання важкої роботи із шкідливими та небезпечними умовами праці, до надурочних робіт, підіймання, переміщення предметів, маса яких перевищує встановлені граничні норми ваги. Неповнолітні працівники мають право на скорочену тривалість робочого часу. У віці від 16 до 18 років тривалість робочого часу для неповнолітнього має становити 36 годин на тиждень. У віці від 14 до 16 років тривалість робочого часу має становити до 24 годин на тиждень. Неповнолітні мають на щорічну відпустку тривалістю 1 календарний місяць. Причому щорічні відпустки надаються для неповнолітніх у зручний для них час. Неповнолітні мають право на виплату заробітної плати за скороченою тривалістю щоденної роботи. Звільнення працівників молодше 18 років з ініціативи роботодавця допускається тільки за згодою районної або міської служби у справах дітей. Крім того,
батьки або особи, які замінюють їх, мають право ініціювати питання розірвання трудового договору з їхньою неповнолітньою дитиною. Якщо вважають, що порушені права такої неповнолітньої дитини або дана робота шкодить їхньому здоров'ю. Роботодавець у разі порушення трудових прав неповнолітнього може нести юридичну відповідальність, а у випадках, передбачених законом, навіть кримінальну відповідальність. Якщо ваші права порушені, звертайтеся до Сумського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, який розташований за адресою місто Суми, вулиця Покровська, 9/1, вхід напроти кінотеатру «Космос». Крім того, в Україні цілодобово та безкоштовно діє телефон гарячої лінії 0800 213 103. За яким ви можете отримати правову консультацію. Звернувшись до нашого центру, ви можете скористатися послугами адвоката за рахунок коштів держави. Знайте свої права та захищайте свої права з нами.